Не хочеш приймати російського громадянства, оформлюй посвідку на проживання. Таке сьогодні заявила міграційна служба Росії. У Москві у ці хвилини працює наша кореспондентка Ольга Кучер. Олю, а що чути про російські паспорти? Відомо, що їх вже видають, та, мабуть, не всі одразу отримають. Добрий вечір, Віто. Сьогодні у Федеральній міграційній службі Росії заявили, що усі кримці, які бажають отримати російського паспорта, отримають його протягом найближчих 3 місяців. Але на півострові проживають 2 мільйони людей, більшість яких хочуть російського паспорта. Тому у Федеральній міграційній службі повідомили, що такий паспорт отримують всі, але не одразу. По даним переписі населення, как вы знаете, на территории Республики Крым проживает более 2 миллионов человек. Одномоментно, как вы понимаете, выдать такому количеству населения документы крайне непросто. Уже на сегодняшний день принято свыше 20 тысяч заявлений от жителей Крыма на оформление паспорта и оформлено более 2,5 тысяч документов. А от ті українці, які не бажають собі російського громадянства і не хочуть покидати півострів, будуть вимушені зробити посвідку на проживання. Тот человек, который не хочет получать российский паспорт или становиться гражданином Российской Федерации, должен заявить. У него календарный месяц после 18 числа. Значит, в течение месяца он должен прийти и делать соответствующее заявление. А дальше на основании этого заявления он будет оформлять вид на жительство, он не будет проходить никакие процедуры. По заявлению ему будет оформляться на основании его заявления раз, представление фотографии, новый документ, вид на жительство иностранного гражданина. Вот абсолютно это безболезненно. І деякі російські парламентарі вже почали розпоряджатися і західними областями України, мають уже свої на неї погляди. Кому віддати Львів, Тернопіль і Чернівці, пропонують російські депутати, я пропоную подивитися в моєму матеріалі. На карті Росії отнині появилось 2 новых субъекта Российской Федерации. Мы стоим на фоне шеренги флагов субъекта Федерации, которые демонстрируют единство нашей страны, федеративное устройство. И эта шеренга сегодня пополнится 2 новыми флагами Крыма и Севастополя. А поки у холі Ради Федерації, це верхня палата російського парламенту, приєднували прапори Севастополя і Криму, у нижній палаті, це Державна Дума, вирішили розпоряджатися із західними областями України. Львов, Луцьк, Івано-Франковськ, Тернополь, Ровно. Ці 5 областей Западної України сьогодні, іскусно так називаються, це польські землі, треба їх вернути полякам. Закарпатська область, Ужгород, я там бував, там в основному венгерське населення. Все говорят по-венгерски, поэтому Закарпатье может плавно отойти Венгрии, и венгры давно хотят и просят. И, наконец, проблема у румын. Бессарабия, Буковина. Город Черновцы никогда не принадлежал Украине, а тем более России. У Володимира Вольфовича дуже часто слова розходяться з ділом, але не цього разу. Тому МЗС Польщі, Румунії та Угорщини вже отримали листи від російського народного обранця з нескромною пропозицією забрати частину суверенної України собі. Та, на щастя, України західні держави навіть не сприйняли серйозно чергову його витівку. Я підтверджую той факт, що у польську амбасаду у Москві отримали листа від депутата Російської Держдуми. Це курйозна пропозиція, і ніхто не сприймає її всерйоз. Мені сумно, що частина російської еліти мислить категоріями пакту Молотова-Ріббентропа і не виносить уроків з історії. Та найбільше в цій ситуації дивує, що Жириновський хоче віддати Європі свою батьківщину – Рівненську область. Адже кілька років тому стало відомо, що дід Жириновського мав там фабрику. Нею зараз володіють швейцарці. Та це не завадило Жириновському на неї претендувати. Фабрику віддайте, вона моя. Тому і в українському МЗС пропозиції Жириновського назвали нездоровими. Сьогодні прочитав реакцію на це радника президента Польщі, і лише можу повторити ці слова, що такі ідеї можуть виникнути тільки в якійсь дуже хворобливій уяві. А львів'яни взагалі гукають Володимира Вольфовича у Львів на лікування. Я розумію, що його устами говорить вище керівництво Росії. Тому всі ці сценарії виглядають глупими на сьогоднішній день,
з того нічого не вийде, тому що Львів, Західна Україна – це є основа України. Йому треба допомагати, йому потрібна психіатрична допомога. Якщо він потребує фахових консультацій, ми у Львові, в нашій клініці йому їх надамо. Нас не один раз хотіли загарбати, принизити, поставити на коліна, але то є все лише такі їхні, я думаю, фантазії, мрії. А ми живемо в тій реальності, в якій ми живемо. Ми єдині. І так буде. Таке не вийде. Чому? Тому що ми завжди, Західна Україна була єдина, ціла, неділима, і це були свідомі люди, які... От саме революція почалася звідки? Саме Західної України, саме зі Львова. Тут є корінь, тут є осередок, який... От з нього і починається Україна, тому... Не дамося. Теж розслаблено і з посмішкою на обличчі сприймає виступ Жириновського його колега, опозиційний депутат Держдуми Ілля Пономарьов. Я вирос в Польщі, там був такий анекдот. Стоять двоє на русско-германській границі і думають, а де ж Польща? Пономарьов – єдиний депутат Держдуми, який голосував проти приєднання Криму до Росії. За це тепер переживає гоніння від того ж Жириновського і компанії. Його навіть хочуть позбавити мандата. Зараз всі ці ура-патріотичні течення, і, відповідно, чим більш абсурдні, тим більш радикальні заявлення звучать, тим більше рейтингу получает политик, который это озвучивает. Тем более, что у Жириновского и так, как мы знаем, избиратель специфический. Ольга Кучер, Олександр Ліфанов, програма «Вікна», СТБ. Уряду Російської Федерації сьогодні обговорювали соціально-економічний розвиток Криму і Севастополя. Прем'єр-міністр Росії Дмитро Медведєв заявив, що на півострові замість Укртелекому вже повинні з'явитися компанії, які представляють Ростелеком. Первоочередная задача – наладить систему государственного управления новыми территориями. Таково поручение президента на эту тему. В Крыму действуют свои органы власти. Предстоит в кратчайшие сроки переформатировать их по российским стандартам, причем без остановки их деятельности и тем более ухудшения качества их работы. Вже на наступному тижні Медведєв закликає членів свого уряду запропонувати конкретні пропозиції щодо фінансового розвитку півострова. Віто, наразі в мене все. Олю, дякую. Це була Оля Кучер, яка стежить за подіями в Москві.